Коли Олександра тонула, я вже змирилася з тим, що я помираю. Духи води врятували її. І я відчула, що я почала дихати під водою. Не просто так. Що підселили в дівчину в момент, коли вона тонула? О 19-й прийде час платити за спасіння. Вони хочуть, аби ти віддала їм дитину. Невже вона віддасть своє дитя духам води? Мені потрібна капля твоєї крові. Не пропусти. Завтра.